Шановні громадяни України, шановні колеги, народні депутати, впродовж двох тижнів парламент не працював, і в цей час уряд і незаконно сформована президентом України Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг прийняли рішення, які ми з 1 липня підняли драконівські тарифи для громадян. Сьогодні за однокімнатну квартиру українець має заплатити за комуналку майже 2 тисячі гривень, за двокімнатну квартиру до 3 тисяч гривень, за будинок у селі до 100 квадратних метрів – 3,5 тисячі гривень. Прем'єр Гройсман, президент Порошенко розказують нам, нехай багаті платять за газ. Покажіть мені багатих, крім тих, які сидять в уряді, в адміністрації президента і частина в парламенті. Переважна більшість мільйонів українців політикою цієї влади доведені до зубожіння. Коли влада вважає, що багатий – це той, хто отримує 3,5 тисячі гривень доходу в місяць і тому має за комуналку заплатити 3 тисячі гривень, то це не багатий, бо в Німеччині, в Швейцарії, у будь-якій іншій країні їхні бомжі багаті від наших багатших. В усьому світі люди трудяться і мають достойну зарплату, яка дає можливість і комуналку платити, і за ліки платити, і дітей на ноги ставити. У нас, українці, як воли, як раби, пахають 24 години на добу і не можуть собі заробити елементарно на прожиття. Це де справедливість? Тому, коли нам розказують про те, що в бюджеті 70 мільярдів гривень на субсидії, на чорта нам ваші субсидії, дайте людям достойні зарплати і достойні пенсії, щоб вони мали можливість оплачувати не лише комунальні послуги, а щоб могли утримувати сім'ю, могли їздити на відпочинок, могли ліки купувати, могли отримувати належну медичну допомогу. Але влада цього не дає, тому що це грабіжницька влада, яка через підвищення тарифів, через ці так звані субсидії, вони утримують олігархів, вони дають можливість їм заробляти, а українці, які ходять на золоті, на нафті, на газу, повинні платити космічні ціни за ці надра, які належать українському народу. В усьому світі громадянам доплачує держава від того, що отримує від продажу надр. У нас держава грабує громадян, нав'язуючи газ по ціні імпортної так званої альтернативи. Тому фракція Радикальної партії після розгляду питання по Онищенку про притягнення його до кримінальної відповідальності ми продовжимо блокувати парламентську трибуну, вимагаючи зниження тарифів, розслідування корупції президента, офшорів і його оточення. Ми не підемо звідси, поки не припинимо, не досягнемо результату. Я звертаюсь до демократичної опозиції. Давайте разом об'єднуємо зусилля для того, щоб досягнути результату, захистити людей. Будь ласка, до слова запрошується від...